коротко хочу розповісти о ситуації взагалі в Польщі. На нашому підприємстві поки що закрилися вакансії від тої фірми, по крайній мірі, від якої я людей заводив. З другої фірми я бачу, я близько живу і бачу, що людей привозять на тести. Поки що, говорять, немає вакансій. До мене приїжджав хлопець позапрошлий понеділок, здав тести. Йому сказали чекати, він не став чекати, уїхав. І в прошлий, в цей понеділок щось був. Також приїхали два хлопця, вони приїхали напряму. Хотіли піти напряму. Один з них не здав тести, і вони говорять, що ми поїдемо далі. Поїхали, говорять, десь в Донськ. Кстати, дали мені 100 злотих за те, що я там з ними їздив. Перший раз мені хтось давав гроші. Що ще хотів розповісти? Ситуація з коронавірусом. Зараз дуже багато людей хворіє. Ну, я не вважаю, що коронавірус, різні там теті болячки, тому що сам трошки захворів, дружина хворіла, багато знайомих хворіє. І коронавірус чи не коронавірус, я не знаю, ну людей багато хворіє, це 100% знаю. Дуже великий вітер у нас сьогодні і вчора був. Приходять смски з попередженням, щоб не виходили з дому, не ходили в парки, тому що можуть падати дерева, там п'ятки літають. У нас в дворі стоїть ялинка, ну вона така, з та, що у нас вдома стояла, з землею, з відром така з землею. І вітер її перевернув, вона стояла вже за тижні, і сьогодні ночі був вітер, що перевернув. Потрібні арматурщики в Польщу, ставка від 20 до 30 злотих, залежить від міста і від спеціальності. Якщо новачок такий, але розуміється в арматурі, то від 20 злотих. Ну, я думаю, що якщо людина поїде, вона поїде туди в саме місто, де займаються арматурою, де в'яжуть, і вже буде там бригадир якийсь приймати рішення, скільки буде людині виплачувати. Ну, я знаю, що ті люди, які розуміють креслення і можуть збирати по кресленню, то в них там трішки більше, до 25 злотих. Також знаю, що якщо у вас бригада, там 5 чоловік, наприклад, то вам можуть виділити свій автомобіль, щоб виїздили до роботи. В деяких містах житло безкоштовне, в деяких платне. Також потрібні люди на там таке підприємство, я так не виговорив. Там щось з мікросхемами зв'язано, 16 злотих на годину, праця біля міста Свідниця. Так, біля міста Свідниця, недалеко від Вроцлава. Якщо не помиляюсь, 25 кілометрів від Вроцлава. І там пропонують безкоштовний доїзд до роботи. І плюс доплату 300 злотих на житло. І якщо ви будете їздити своїм автомобілем, то ще пропонують 100 злотих на, ну, на бензин, на дизель, на паливо, так скажемо. Це такі більш самі основні вакансії. Зараз з варювальниками поки що тихо, але в ближайшому часі будуть вакансії, і будуть і на Германію вакансії. Зараз поки що все обговорюється. Ну, думаю, що в скорому времені все буде. Так що підписуйтесь на канал, я стараюся викладати побільше зараз і відеороліків. Тому що зараз хворію, працюємо по 8 годин. Також хотів сказати, що на підприємстві, де я працював, Велтон, зараз вводять таку графік роботи 4 бригадувка. Якщо раніше у нас було 3 зміни, ми працювали. Ух ти, ворота розкрили. Вітер такий, що ворота відкрило в обратну сторону. Вводять, ну вже вели на кількох лініях 4 бригадувку. Ви працюєте 4 зміни перша, наприклад, один день вихідний, 4 дні друга, один день вихідний, 4 третя, один день вихідний, один день відсипний. І виходить, що ви можете в суботу, неділю працювати, а понеділок, вівторок
бути вихідні. Говорять хлопці, що це не дуже так-то зручно. І що раніше працювали з понеділка по п'ятницю, субота. По желанню, неділя завжди був вихідний, то зараз ви можете працювати і субота, і неділя, а понеділок, вівторок вихідний. Ну, комусь, може, подобається. Я сказав би, що це не особо так зручно, напевно. Так що така ситуація, підписуйтесь на канал, всім подякував, все тоді, до побачення, до нового відео.